Мобілізація – це те, що зараз необхідне армії, це 100%, але з іншого боку, не найкращим чином сприймається в суспільстві, в тому числі через ті пункти, які є наразі в законопроекті. Пане Руслане, хочу розпочати саме з вас, тому що процитую ваші слова. Якщо чоловік не виконав громадянський обов'язок захисту країни, він повинен бути позбавлений цивільних прав. Роз'ясніть, будь ласка, свою точку зору з цієї тематики, врешті, в яких правах треба обмежувати ухилянтів? Про громадянський обов'язок і громадянські права. Отож, відповідно до Конституції, яка є чинна, а нагадаю, що Конституцію також писали люди, і ті люди в 90-х роках мали свої бекграунд, як сьогодні люблять говорити, ми про це можемо ще поговорити. От там чітко в Конституції говориться, що базовим обов'язком є захист своєї держави. Там небагато, там буквально 4 статті обов'язків. Якщо громадянин не виконує цього обов'язку, ну, ми можемо втратити державу. І тоді не буде ні прав, ні свобод в цій державі. Вони будуть вже в іншій державі. Якщо громадянин не виконує і ухиляється, тобто після оголошення воєнного стану, після 22 січня, лютого, 22 року людина виїхала за кордон і не повернулася захищати свою країну. Відповідно, він має бути позбавлений права, громадянських прав, як мінімум. Яких право саме, пане Руслане? Право виборності, так. Тобто обіймати посади, керувати в цій країні і керувати іншими. Тобто через право голосування, через своїх представників у місцевих органах влади і у державних органах влади, тобто у парламенті. Бо якщо людина каже, я не хочу воювати, я просто я хочу випускати білих голубів, і це буде мій внесок. Тобто і ця людина буде управляти країною. Тобто вона має бути позбавлена цих прав. Є приклади, зокрема Ізраїль, до прикладу. Або, наприклад, Латвія, яка обмежує права людей, які були, ну скажімо, після окупації. Тобто ми ще до цього прийдемо. У нас таке ще одне питання по деокупаційних територіях. Але ми сьогодні говоримо, власне, за тих людей, які не виконали базового обов'язку громадянина. Почула, наголошую, що громадянський обов'язок захисту – це не є, скажімо так, індульгенція від інших невиконання законів або заслуга. Це є обов'язок захисту. Почули вашу стартову позицію, пане Руслане. Спасибі вам за неї. Пане Андрію, будете реагувати ви тепер як юрист. Роз'ясніть, в чому дійсно можна, в чому не можна категорично обмежувати права громадян. Чи погоджуєтеся ви з усім вище сказаним? Власне, ваша стартова позиція з цієї теми. Прошу. Добрий день ще раз. Власне, я думаю, що навряд чи в нас тут вийде дискусія саме з цього питання, бо за багатьма ціннісними, скажімо, десь моральними такими орієнтирами в нас з паном Русланом дуже схожа позиція. І давайте не забувати, що пан Руслан в своїй історії фактично навіть був главою держави під час втечі Януковича. І він дуже добре орієнтується в цих питаннях. І в першу чергу я тут хочу підтримати власне моральне особисте ставлення пана Руслана до цього питання. Разом з тим, чи є тут підводні камені? Так. Є. Треба наголосити на тому, що питання мобілізації, у нас взагалі тут спору немає жодного. Це обов'язкова річ для держави під час ведення війни. Тут навіть нема про що сперечатися, як поки. Разом з тим, чи є тут підводні камені? На жаль, вони є. Україна попідписувала ряд міжнародних договорів щодо скорочення випадків без громадянства, щодо статусу апатридів. І ми маємо таку ще статтю 25 про те, що заборонено позбавляти громадянства України. Разом з тим, президент України має такі повноваження не лише щодо прийняття до громадянства України, задоволення цих клопотань іноземців, особів, осіб без громадянства, але і повноваження щодо припинення громадянства. Громадянство припиняється фактично за двома основними підставами. Це у разі добровільного виходу, тобто коли громадянин змінює громадянство на українське, на якесь інше, або у разі втрати. Наприклад, втрата відбувається в тому випадку, коли громадянин України добровільно набуває іноземне громадянство і не хоче з українського виходити.
Або коли йде на службу в органи поліції іноземної держави, суди, в прокуратуру, обирається до органів влади іншої держави. Це теж підстава для втрати громадянства України. І така третя ще підстава, вона дуже мало застосована. Це на основі міжнародних договорів. Скажімо, якщо б Україна обмінювала частину своєї території з іншою сусідньою державою, так як це було з Молдовою колись, дуже маленький клаптик землі, це теж могла б виникнути третя підстава для припинення громадянства України. Чи може бути тут проблема? На жаль, вона може бути проблема, особливо коли Україну почнуть закидати скаргами до Європейського суду з прав людини. Тому тут, я думаю, що треба подумати над тим, чи все зроблено з боку держави в цьому аспекті, зокрема, якщо ми говоримо про єдиний телемарафон, наскільки він тут не розхолодив українців в цьому питанні, коли він говорив, ну все добре, все ж гарно і так далі, два роки, ну нічого ж не відбувається, все чудово. Я думаю, що це дуже великої біди нам завдало. І другий момент. Безумовно, юридична відповідальність за порушення законодавства про мобілізацію має бути. Якою вона має бути? Посиленою. Очевидно, тут треба більше вже розбиратися по кінцям кримінального права. Але разом з тим держава дуже багато недоопрацьовує в аспекті, власне, патріотичного виховання українських громадян. Ставлення до держави, ставлення до вивчення нашої історії і так далі. Тож тут є багато нюансів, які, власне, українські громадяни повинні розуміти, що це їхня держава. Тут або буде Україна, або прийде Російська Федерація і будуть області Російської Федерації. І ця держава посилиться і далі піде на захід. Держави Балтії, Польща, Румунія і так далі. Вона не зупиниться, вона використає мобілізаційний ресурс України і піде далі. То, щоб цього не було, український парламент має не затягувати із законодавством про мобілізацію. І повикидати, можливо, якісь там недолугі речі, але не тягнути з тим законом. Тобто парламент не може от тягнути. І дуже важливо, щоб це вніс не уряд, а президент. Тому що президент за функціоналом відповідає за національну безпеку і оборону. Моє таке, власне, ставлення до цього питання. Добре, дякуємо вам, пане Андрію, за вашу думку. І серед ваших слів пролунала така теза, що десь насправді держава, можливо, і не допрацьовує. Свого часу президентом було прийнято рішення змінити голів обласних ТЦК. Власне, думали, що це стане на краще. Посади мали обіймати люди, які вже з бойовим досвідом, які знають, як це працює, які розуміють там розклад сил в тому чи іншому підрозділі. І це мало би посилити їхню роботу загалом територіальних центрів комплектування. Чи сталося це, пане Руслане, ваша точка зору, і чи розділяєте ви думку, що ось десь все-таки є недопрацювання, і загалом система мобілізації, вона має бути покращена, і рішення мають прийматися? Отож, кожну роботу, особливо в армії, має робити фахівець. Навіть якщо ти хороший чоловік, якщо ти герой України, якщо ти маєш великі погони, але якщо ти не знаєш цієї роботи, військової роботи, ти її зробиш погано. Тому, коли на посади комісарів або керівників ТЦК ставлять людей з хорошим досвідом, і через місяць, я нагадаю, там, наприклад, у Львівській області, через місяць герой України, якого поставили, пише заяву на складання повноважень, на перехід на іншу роботу, значить, це було неправильне рішення. Тобто, поки людина стане на нову посаду, поки вона війде в цю роботу, це окрема робота. Так само, як, наприклад, летун не може бути артилеристом. І навпаки, артилерист точно не буде летуном, бо в нього нема цих знань і вмінь. Йому треба перекваліфіковуватися. Це з точки зору щодо призначення там нових людей. Тобто, мають бути, перш за все, призначені фахівці. Це є так до слова. З точки зору, продовжу думку пана Андрія, я повністю погоджуюся в аспекті недопрацювання, з огляду на те, що в нас, я повертаюсь до ухилянства, з точки зору законодавства, громадянства. Нагадаю, що в минулій каденції Верховна Рада мінімум як двічі вносила зміни до Конституції України. Я повертаюся до Конституції, бо Конституцію України писали люди: а, вороги України, московити; б, люди, які виросли в Радянському Союзі,
і мали нашарування в голові. Воно звучало так. Головне, щоб не було війни. І частина з них була романтики-демократи. Я говорю про депутатський склад, який писав українську конституцію. В нас кардинально змінилися сьогодні умови. Кардинально. Ми сьогодні не можемо опиратися на той досвід, який нам передали наші попередники у вигляді суспільного договору, який не працює в тому аспекті, який зараз вимагає війна в Україні. Тобто ми маємо сьогодні думати, як змінити поняття громадянства і зняття громадянства. Згадайте про три громадянства. Це було коментар давав той пан при мені. Я це слухав на власні вуха. Що два – це погано, а три – це нормально. Дуже добре пам'ятаємо цього пана. Та. Саме так. Було це діло. Було, власне, в моїй присутності. Ще, я був, будучи на посаді заступником Голови Верховної Ради, коли в нього брали коментар. Ваші колеги. Тобто, ми сьогодні навіть позбавити не можемо. Сьогодні реально законодавство не відпрацьоване. І от механізм справедливості, бо суспільний договір – це умова справедливості в суспільстві. І коли суспільний договір не працює, і коли людина може виїхати, а потім буде вказувати нам, що ми маємо робити, чому я наголошую саме на понятті виборності, з огляду на те, що людина потім буде вказувати, як нам жити. До прикладу. Країна Ізраїль, якщо ти не служив в армії, в Збройних силах, ти платиш більші податки і ти не можеш обіймати державні посади. Ну, то суспільство, яке постійно воює, ставить у приклад людей, які віддають своє здоров'я і життя заради захисту своєї країни. Тобто є суспільна справедливість. Якщо ми цього не зробимо і не покажемо, що таке є добре, а що таке є погано, і тоді механізм патріотичного налаштування суспільства, яке ще не пішло воювати, ну тоді питання справедливості буде відсутнє у цих взаєминах. І я повністю погоджуюся з паном Андрієм, що базове, що має бути зараз в механізмі залучення людей в Збройні Сили, це ідеологічна основа. Саме те. Да, пане Руслане, може бути основою. Дозвольте уточню, зараз на часі переписувати Конституцію? Ну, тобто це зараз потрібно робити? Чи це треба відкласти на після війни і займатися цим потім? Ну, просто ви озвучили позицію стосовно того, що Конституція зараз не відповідає сучасним реаліям, то треба з нею щось робити, певно, так? Щоб змінити Конституцію, тут пан Андрій мене, скажімо так, підшліфує юридично, мінімум рік-півтора, мінімум в сьогоднішніх умовах. Починати тому, процес потрібно говорить, зараз чи не після війни? Звісно, вже треба починати процес. Я говорю про зміни до Конституції, які вже кричущі, які все, не відповідають громадянству. Я вже не кажу про 10-ту статтю Конституції там, чи ще ну, купа проблем. Пане Андрію, ну процитую, прошліфуйте юридично, наскільки це можливо зробити загалом, міняти Конституцію під час війни, тому що, наскільки я розумію, це фактично є заборона законодавча для цього, щоб вносити якісь зміни, такі, тим паче кардинальні, які цього стосуються. Тому, будь ласка, далі вам слово. Дійсно, пан Руслан, вибачте, абсолютно вірно говорить про те, що зміни до Конституції – це дуже такий непростий процес, і він дійсно відбувається не так швидко. Більше того, коли в 157 статті Конституції в нас є обмеження на внесення змін під час дії воєнного стану, і це теж фактично зв'язує нам руки. Проте, ми маємо там дві цікаві статті – 76 і 103. Це так, про так званий ценз осілості на виборах парламентських і президентських. Для того, щоб бути кандидатом на парламентських виборах, треба 5 останніх років проживати в Україні. На президентських виборах треба останні 10 років проживати в Україні. І слава Богу, що така норма є. Це означає, що ті всі, які втекли, їм треба буде довести проживання в Україні протягом відповідно 5 і 10 років. Це я говорю про чоловіків. Звісно, жінки з малими дітьми, якщо вони відбули, для них буде проблем, от як її вирішити. Але я проти того, аби лише заради жінок вирішувати проблему висування, балотування на виборах.
ми матимемо, я вам скажу, ще більшу проблему соціальну, соціальної справедливості. Уявіть, жінка виїхала з дітьми рятувати дітей від війни десь, наприклад, до Польщі чи до Румунії, так? А з другого боку, чоловік, який міг би бути мобілізований до українського війська, втік на окуповані території. Навіть втік. І прожив там, переховувався в Криму, там, на Донбасі і так далі. Чекав. А потім, коли війна закінчиться українською перемогою, він скаже: а я ж в Україні проживав останні 5 і 10 років. Я ж громадянин України. Я ж маю право балотуватися. Я вас навчу, так, як жити. Я багато чого знаю. І тут виникне питання. Чи тут буде питання соціальної справедливості між ним, з одного боку, і тією жінкою, яка рятувала дітей від війни і змушена була виїхати за кордон? Отут питання дуже серйозно постане насправді. Проте я вам скажу ще таку річ. Так. Моє глибоке переконання. Після завершення війни постане питання не лише про зміни до Конституції, але й про прийняття нової Конституції, тому що нова ідеологічна база буде під нову Конституцію. Суспільство в Україні помінялося порівняно з 96-м роком. Це вже не населення колишньої української РСР. Це український народ, українська нація народилася. І яка зовсім, для якої зовсім інший має бути основний закон для регулювання. По багатьох питаннях. Починаючи від розділу «Загальні засади», не повинна бути жодної згадки про російську мову, про мову агресора. Закінчуючи місцевим самоврядуванням, де взагалі час пішов далеко, а Конституція залишилась там, де є. Тому я думаю, що нас чекає кардинальний, серйозний перегляд української Конституції. Почули вас, панове, з цієї історії, з цієї теми так само. І до ухилянства хочу вас повернути все-таки про тих чоловіків, які вже за кордоном, які вже втекли, і про ті схеми, які зараз існують. Зокрема, хочеться кілька з них навести. Це перетин кордону поза пунктами пропуску. Ще один метод – це перевдягання чи переховування. Пам'ятаємо на початку війни, як ловили в жіночому одязі чоловіків. Масово чоловіки йдуть на такий злочин, як хабар прикордонником, добираються до пункту пропуску, намагаються на місці розв'язувати свою проблему шляхом підкупу. Ну і підробка документів, підробка медичних довідок і так далі. Ну от і згідно з даними Держприкордонслужби, від початку воєнного стану по червень 23-го року ще перекордонники виявили 5900 підроблених документів. Ну і ще є зловживання системою шлях. Оці схеми, їхнє існування, їх вдасться викорінити, як ви гадаєте? І чи можна вигадати тепер схему, як повертати цих чоловіків назад в Україну? Чи це реально буде зробити? Пане Руслане, прошу. Ну, не вірю я в те, що ми зможемо зараз повернути людей, які вже виїхали. До слова, одну ремарку, пане Андрію. Я ще би сказав про списки виборців. Ці люди, які виїхали, які втікли, вони залишаються у списку виборців. Вони не балотуються, але вони своїм вибором, своїм бюлетенем, який буде, або електронним голосуванням, що також зараз проговорюється, або голосуванням за межами України, вони також будуть впливати на владу в Україні. Тобто ми і це маємо говорити. Про це їхнє право, право обирати владу. Я не хочу там якісь приклади іноземні, взагалі некоректно чужі приклади приводити. Ось, але ми маємо і цього права позбавляти людей. Право вибирати владу. Бо ці люди є зрадники, які зрадили. І чим вони мають право потім за своїми переконаннями і поглядами вибирати українцям, які воювали, владу? Це ще один знак запитання. Бо в списках виборців вони будуть. Вони, може, балотуватися не будуть, але в списках вони залишаються. Тобто ми їх не позбавили цього права. Щодо повернення, да. Не переконаний, що законодавство країн, особливо західної демократії, дозволить якісь кроки щодо передачі цих людей. Вони будуть вимагати рішення суду для того, щоб мати підставу. Або звернення в Інтерпол, до прикладу, України в пошуках, для того, щоб можна буде екстрадувати цих людей. Ну, але прецедентно це дуже складні моменти для таких взаємин. Тобто практично ті люди, які собі сказали, що я втік, ну,
Навряд чи ми зможемо їх повернути. Ну а після вже завершення у такий спосіб, який зараз є. Пане Руслане, а після завершення війни, якщо раптом у таких людей буде виникати бажання повернутися, їх потрібно пускати чи ні? От ми зараз маємо про це говорити. Ось про що має сьогодні дбати Верховна Рада. Навіть якщо вона не ухвалює закон, вона має про це проговорити суспільству, що людина, яка виїхала, яка втікла після оголошення воєнного стану і не повернулася, чи за системою шлях, чи там у інший спосіб відрядження, тощо, як завгодно. Тобто, якщо вона не повернулася, вона має бути позбавлена тих інших громадянських прав. Тобто, ми не приймаємо її, ми забираємо її власність. Вже неодноразово в ситуації, коли в соцмережах можна побачити, коли громадяни, колишні, я вже не можу їх назвати своїми громадянами, заявляють, що я хочу позбавитися, я йду геть з України, позбавте мене громадянства. Тобто і такі речі. Але давайте ж говорити, вони виїхали, але вони користувалися соціальними пільгами цієї країни, які створювала вся громада. Я знову повертаюся до соціальної справедливості. Тобто, а давайте їх позбавляти. Але це треба проговорювати вже, бо інакше суспільство не зрозуміє, чому одні виїжджають, їм за це нема. Знаєте, що зараз відчувається? Що відчувається так, якщо ти потрапив в армію, ти якийсь трошки неправильний. Бо якщо ти не потрапив в армію, ти молодець, ти схитрував правильно і ти дуже розумний. Ось у чому є відчуття, коли в суспільстві зараз, особливо, ну скажімо так, в місцях, там, де не дуже відчуваються бойові дії. О, молодець, він правильно щось зробив, має правильний механізм. Ну, в цьому проблема. Пане Руслане, дякуємо за думку врешті. І серед ваших слів пролунало таке, що от потрібно все-таки посилювати покарання, направду, тому що зараз, наскільки я пам'ятаю, то, по-перше, момент дуже важливий – це те, що вам особисто мають вручити повістку в разі чого, і тільки тоді вона вважається дійсною. Потім, якщо ви не з'явилися один раз, то там штраф від 700, мені здається, до кількох тисяч гривень. Для посадовців він трохи більш. Врешті, і ось це адміністративна відповідальність. Чи може бути таке, що от заговорять про якусь кримінальну відповідальність і вже ув'язнення? Бо ми маємо приклад Польщі, які зовсім нещодавно вони прийняли закон, який передбачає покарання до 5 років позбавлення волі, якщо ти за 6 годин не явився до військкомату там за повісткою. Врешті, тут уже певна юридична складова присутня, тому, пане Андрію, вам слово. Так, безумовно, законодавство може передбачати посилення юридичної відповідальності, зокрема кримінальної відповідальності, чи встановлення кримінальної відповідальності за певні діяння, і особливо під час так чи особливого режиму, чи воєнного стану в Україні. Все це є можливим. Разом з тим, якщо ми говоримо про голосування, про право голосування українських громадян, які покинули територію України, то я би хотів би згадати і, власне, світовий досвід, і український досвід. Подивіться, в українському кримінальному кодексі навіть вже десятки років існує такий вид покарання, як позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. А що це за право? Це конституційне право, правильно? Це конституційне право, зокрема, гарантоване статтею 38 Конституції України. Але разом з тим, за певних обставин цього права, за рішенням суду, за вироком суду, може бути позбавлено. То чому у нашому кримінальному кодексі України не може з'явитися додатковий вид покарання, як позбавлення виборчих прав? До речі, такий досвід є в багатьох державах світу. Він застосовується, тобто не лише у разі вчинення злочинів проти виборчих прав громадян, але у разі вчинення державної зради, перехід на бік ворога під час війни, тобто одна з шести ознак державної зради, там під час воєнного стану певні правопорушення, які кваліфікуються як злочинами, кримінальними правопорушеннями, тобто в таких випадках це треба робити. Другий момент. Я дуже не впевнений, що українській державі треба якимось чином лібералізувати можливість голосування за кордоном.
А давайте ми їм електронний спосіб голосування зробимо, або давайте ми їм поштою зробимо, або давайте ми повідкриваємо виборчі дільниці на кожному кутку в іноземній державі. Ну, повірте, це і абсурд з одного боку, тому що в іноземній державі це неможливо зробити. Це юрисдикція іншої держави. З другого боку, чи існує в цьому потреба? Якщо хтось хоче голосувати, приїжджайте в Україну. Якщо чоловік приїхав в Україну і він порушив мобілізаційне законодавство, він далі буде відповідати перед українською державою і, можливо, подумає, чи варто йому це робити. І тоді, чи він зможе проголосувати в Україні, але в нього є вибір. І це вже від нього тоді залежатиме. Я веду до того, що з законодавством, безумовно, треба працювати. Да, пане Андрію, а от ви не висловили свою думку стосовно того, чи вдасться повернути, ну, примусово, можливо, тих ухилянтів, які зараз за кордоном. Ви як думаєте? У мене така ж сама позиція, як в пана Руслана. Чому? Тому що це буде дуже складно зробити. Є низка міжнародних договорів. Ці особи, вони що завгодно про себе почнуть говорити, що вони біженці, що вони то і все, і так далі. І за законодавством цих держав це буде дуже проблематично повернути їх в Україну. І зверніть увагу теж на заяви посадових осіб багатьох цих сусідніх держав. І Польщі, і країн Балтії. Ну, це дійсно буде досить проблематично. Інша річ, якщо б вони були в базі розшуку Інтерполу. Це інша річ. Але навіть якщо ми зараз встановимо кримінальну відповідальність за ухилення від там прибуття і так далі, то кримінальний закон не може мати зворотньої дії в часі. То якщо вони раніше виїхали до того, як зміни до закону наберуть чинності, до кримінального кодексу, їх неможливо буде притягати до відповідальності за заднім числом. Тому тут є досить проблематично в цьому аспекті. Так, пане Руслане, от я бачив, що з деякими тезами ви погоджувалися от щодо пана Андрія, тому, будь ласка, можете продовжити думку, якщо є таке бажання. Ну, я повністю погоджуюся з паном Андрієм. Єдина наша відмінність, все-таки я колишній політик, зараз солдат. І тому зміни до виборчого законодавства, пане Андрію, боже, що нас може тільки очікувати? Можуть бути такі кульбіти електронного голосування, я там не буду вам згадувати про паралельний сервер, як ти казав, але такі можуть бути зміни до виборчого законодавства. Тут повністю погоджуюся і продовжу тезу, що часом нашим очільникам треба ухвалювати рішення, які треба, а не які хочу. Тут зрозуміло, панове, тема зміни виборчого законодавства, це, напевне, може бути темою іншої нашої дискусії. Зараз повернемося до мобілізаційного, все ж таки, законодавства. Якщо говорити про нього і про те, яким буде цей документ черговий від Міністерства оборони, який зараз буде поданий вже до Верховної Ради, як ви думаєте, чи може там бути прописаний не кнут, а пряник? Я що маю на увазі? Щоб це не були якісь каральні методи того, що людину за неявку там до ТЦК і так далі будуть карати, а про стимули там може йтися? Які, в принципі, можуть бути стимули, які можна буде описати законодавчо? Що ви думаєте з цього приводу? Пане Руслане, давайте ви, потім пан Андрій. Не думаю, що там буде великий пряник, з огляду на те, що ми знову повертаємося до тези, яку порушив пан Андрій, тези ідеологічної. Це найосновніша тема. Тобто люди, чому люди не хочуть, люди бояться. Ясно, що ніхто не народився вояком. Вояком стають. То внутрішні імперативи. І ці внутрішні імперативи треба державній владі максимально експортувати в суспільство. Цього бракує. Власне, ідеологічного напрямку. Чому тут маєш іти? І роз'яснення. Тебе не кинуть зразу туди, десь там на ноль, на передок. Тебе навчать. Ти поїдеш вчитися. І вчитися ти будеш, як мінімум, на якійсь базі або навіть за кордоном. Я втішений, що наші партнери досі нам допомагають. І люди, які приходять з ТЦК, йдуть навчатися і в Британію, і в Німеччину. Це не закрита інформація, я можу її говорити, це відома інформація. Тобто, вони мінімум місяць там будуть навчатися базового військово-облікової спеціальності, так званої сотого ВОСу. Потім вони повертаються в Україну і вже будуть проходити навчання на
навчальних центрах в спеціалізованого ВОСу, там, де їм до потреби. Чи це буде артилерист-навідник, чи це є механік, чи це є якийсь інший, скажімо, враховуючи там, де людина служить, чи це є Збройні Сили, чи там Нацгвардія, тощо. Вони будуть навчання проходити, потім будуть злагодження. І це мінімум, щоб людину відправити на передову, її треба навчити. Відповідно, сьогодні цей процес навчання проходить. І це буде, ну, як мінімум, місяця 2-3, коли людина потрапить у Збройні Сили. Отже, сьогодні влада має говорити таким чином: ми тебе навчимо, ми тобі покажемо, що робити. Бо не секрет, що культура поводження зі зброєю в нас в суспільстві відсутня. Люди не знають в дорослому віці, що такий автомат навіть. З якої сторони до нього підходити? Люди переживають, що це чуже середовище, що вони не знають, що це за середовище, які там люди є, що така техніка військова. Ось це має бути максимально. І базова мотивація, чого тобі туди йти, навіщо тобі треба в армію. Інша ситуація, що треба робити, звісно, річ сепарацію. Як писав колись Сковорода, по сродності душі. Якщо людина дуже кваліфікований фахівець, ну то... До прикладу, якийсь інженер, який складає дрони, я утрую, щоб було зрозуміліше. Ну, шкода, якщо він з нього ми зробимо піхотинця. Віддамо час, щоб він був там піхотинцем. Якщо це кваліфікована людина, ну це ось цим має займатися ТЦК. Ось цим мають займатися місцеві органи військової влади, які сепарують. Нам вкрай до потреби копати траншеї, я утрую. Значить, нам треба екскаваторщик, і він, але робити з нього зараз там якогось навідника міномету, ну, шкода. А мені треба, щоб він на бульдозері краще вирив там шанці, окопи. Ну, ось це мало би бути основою. Тобто, на посродності душі, хто чим, яка є потреба сьогодні для Збройних Сил і механізм ідеологічної підготовки тих людей. Да, ну тут треба приймати рішення тут і зараз, пане Андрію. Певно, що якщо йдеться про ідеологічну підготовку, ідеологічне виховання, ну ми трошечки спізнилися із цим. Треба було цим впродовж попередніх 30 років займатися. І між тим зараз потрібні ті самі швидкі рішення і пряники. Якщо ми говоримо про них, про те, що можна прописати законодавчо, ну напевно, що стимули, які можуть підштовхувати, да, людей не боятися йти в армію чоловіків, це може бути гроші. Але грошей в держави не так багато. Ну, тобто, що тут можна вигадати, чи можна щось, принаймні, на даний момент, чи йдуть до цього законодавці, можливо, ви щось порадите. Прошу, вам слово, пане Андрію. Окрім того, що вже звучало в нашій студії, скажу так, от те, що говорив зараз пан Руслан, я з тим погоджуюсь, то я не буду те саме повторяти, щоб етер наш забивати. А з свого боку, я скажу таку ще річ, що має бути відчуття в суспільстві суспільної справедливості. Тобто, ну, виникає питання, от скільки вам ще треба грошей, щоб вже наїстися? Я маю на увазі про корупціонерів. Ну, кожного дня того ловлять, по-другому відкрито кримінальне провадження, а він уже десь втік. От так от втік, розумієте? Розуміємо. Ну, чи ми реально можемо повірити, що хтось буквально отак собі може втекти, розумієте, в країні? Зрозуміло, що такі речі не повинні, по-перше, відбуватися, по-друге, їх не повинні покривати. І коли це на це все дивляться українські громадяни, повірте, це точно не сприяє патріотичному вихованню українських громадян і молоді нашої, і так далі. І це велика біда в цьому. Як можна заохотити? Я думаю, що треба, як варіант, звичайно, цих варіантів може бути багато. Що є реально? Це питання доступу до освіти. Зокрема, українських наших військових. Хто хоче навчатися після нашої перемоги, для них треба створити максимально комфортні умови, будь-який спосіб освіти. Безкоштовна освіта вища. Людина має бажання. Вона може принести користь державі, тому що вона довела свою ефективність на полі бою. Вона довела це, захищаючи українську державу. Те саме йдеться про їхніх дітей. Тобто це має бути максимально створені умови, що ця людина повинна точно знати, що її держава нікуди не залишить в біді і завжди про неї подбає. Проте я не хочу теж нікого розколоджувати, як там дехто говорив, що за 2-3 тижні там щось закінчиться і так далі. Ні. Ви повинні розуміти, що і після
української перемоги у нас буде дуже велика кількість проблем в країні, дуже велика кількість проблем. І це буде дуже і дуже непростий період часу. Але дай Боже нам ще до нього дійти.